Друзі, усім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Bodex. Дуже-дуже, друзі, всіх прошу. Підписуємось. Ставимо подобайки, б'ємо в дзвоник, далі буде ще цікавіше. Дивіться, який красень. Самоскид Bodex на 60 кубів осі. БПВ на полурессорах, гальма в барабані. Дивимось резину. Дивимося осі. Красотища. Напівприщіп сам, довжина 10,5, висота 3,6. Дивимось. Далі новий циліндрик. Дивимося раму. Рама суперська. Все супер. Далі, сталь 235-335. Дивимося тут. Взагалі супер. Друзі, підписуємось. Далі, самоскид має запасочку. Так. Красивий лючок. Все працює, з цієї сторони теж все хорошо. Коротше говоря, самоскид просто огонь. Друзі, підписуємося, далі веселіше і цікавіше буде.